Мої шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр. На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині ми говоримо про місячник безпечного та економного використання газу в побуті. І сьогодні до нас завітав начальник служби охорони праці та цивільного захисту Хмельницькгазу Леонід Михайлович Галузинський. Саме з ними про це будемо говорити. Традиційно з 1 жовтня загалом в Україні та й на Хмельниччині проходить місячник безпечного та економного використання газу в побуті. Наші комунальні служби активно готуються до початку вже пуску того опалювального сезону, переглядають, чи все вчасно закінчені всі роботи, зокрема, і слідкують за тим, чи справні газові мережі, чи можна ними користуватися, і чи всі споживачі того газу, які використовують його і в побуті, і на виробництві, зробили все для того, аби блакитне паливо було безпечним. Скажіть, будь ласка, Леоніде Михайловичу, якщо поглянути на ті акценти, на те, що насамперед, на що ви націлюєте своїх споживачів? Їх в нас майже 400 тисяч в області, так? Так. Справа в тому, що, звичайно, першим пріоритетом в нашій роботі є це безпека газопостачання. Адже будь-яка послуга, будь-які ситуації не варті людського життя і людського здоров'я. І метою цієї одної з такими заходів, які дозволяють цього досягти, є традиційне проведення місячника безпечного та економного користування газом в побуті. Як бачите, він проводиться на початку опалювального сезону. Тоді, в той момент, коли в роботу починає включатися велика кількість опалювальних газових приладів, приладів потужних, які виробляють велику кількість димових газів і, відповідно, становлять підвищену небезпеку для, скажімо так, недобросовісних або неуважних користувачів. Скажіть, будь ласка, на що насамперед націлюєте своїх споживачів на той найвідповідальніший період? Насамперед, звичайно, дуже важливим періодом, як показує аналіз нашої роботи в попередні роки, є те період саме оцей перших запусків опалювального обладнання. Як показує аналіз, саме цей період найбільш такий небезпечний в плані настання нещасних випадків і найбільш таким відповідальним. Тому дуже важливо для того, щоб наші споживачі з задоволенням і комфортом користувалися газовими приладами, щоб вони дотримувалися правил безпечного їх користування, адже аналізуючи ті випадки, які стаються і в Україні, і, на жаль, бувають і в нас на території нашої області, входиш до висновку, що без людського чинника, в принципі, їх могло і не бути. Як правило, це або неуважність, або ігнорування людини, іноді незнання вимог безпеки, безпечного користування, і наслідком стають різні нещасні випадки, які трагедія для сім'ї, і нікому, звичайно, цього не потрібно. Нашуміло багато випадків, які траплялися загалом в Україні через необачне користування з газовими приладами. А якщо поглянути на статистику, яка по нашій області, чи були нещасні випадки у нас минулого року, якщо поглянути за той опалювальний період, і насамперед, причина в чому? На жаль, були. В кінці 2015 року стався нещасний випадок, дуже неприємний, в селі Денисівка Білогірського району. Загинула сім'я, молоде подружжя і двоє діток. Під час експлуатації опалювального котла був сильний вітер напередодні, підняв целофановий пакет, і той пакет потрапив в димохід. На жаль, коли будувався димохід, і цегляний димохід нарощувався з боцементною трубою, в свій час це місце з'єднання не було нормально ущільнене.
воно припадало якраз на міжбалочне перекриття будівлі. Тому, коли потрапив цей пакет димохід і працював котел, димові гази не верталися назад безпосередньо до котла, а розходилися по стелі, по всьому приміщенні. Вчасно не звернули люди увагу. Так, вони не звернули, видно, увагу, тим більше, що ніби була така інформація, що ніби перед тим вони непогано себе почували. Тобто, були якісь ознаки, ми вже, на жаль, в них спитати не можемо цю ситуацію. У даній ситуації, коли димові гази не потрапляють назад до котла, автоматика безпеки, на жаль, не спрацьовує. Тобто тут у даній ситуації потрібен був просто виконання тої загальновідомої вимоги, що при роботі газових приладів, навіть обладнаних автоматикою безпеки, необхідно час від часу перевіряти їх, їхню роботу. Ну, от такий, якби, рідкісний випадок. Коли... Як часто трапляються, власне, у ті нещасні випадки через таку безпечність або невчасну перевірку, чи то голуби потрапили, чи то якимось чином, так само, до прикладу, вітром занесло якусь непотрібну річ. Зрозуміло. До речі, на жаль, вже в цьому році, під час опалювального сезону попереднього, в селі Користова Волочиського району теж стався випадок отруєння двох жінок димовими газами. Як ви сказали, не голуби, а пташине гніздо. Горобці. Отак. Горобці звели гніздо. Звели гніздо в димоході. Ну, очевидно, якийсь час то гніздо не перекривало повністю димохід. Котел працював. Очевидно, спрацьовувала автоматика. Тому що, коли проводилося розслідування, було виявлено, що датчик тяги на автоматиці котла був примусово від'єднаний. Тобто люди самі його відключили? Ну, не люди, можливо, вони когось попросили знайомих. Знову ж, повертаємося до тої ситуації, що газове обладнання повинні ремонтувати, обстежувати і експлуатувати фахівці, а не знайомі, там, місцеві умільці і так далі. Ну, результатом цього стало те, що, очевидно, це гніздо десь з часом підсохло, впало в димохід, перекрило димохід. І жіночки померли, вони, правда, від серцевого нападу, але... Причину, яка спричинила, все-таки був, на жаль, чадний газ. Знову ж таки, питання до відповідального ставлення, до уважного ставлення до газових приладів. Ну, як би сказати, ті люди, які до цього відносяться відповідально, витримують, в принципі, доволі нескладні правила безпеки. Вони безпечно користуються. Що має зробити 1, 2, 3, 4, 5 споживач для того, аби, не доведи Господь, ні за яких обставин не сталося таких трагічних наслідків? Взагалі не сталося нічого подібного. Перше, перед пуском опалювального газового приладу повинні бути провірені димові вентиляційні канали. Це повинні виконувати спеціалізовані підприємства, які мають фахівці, відповідні дозволи і так далі. Це перше. Друге, повинно бути проведене сезонне обслуговування газового приладу. Третє, обов'язково перед пуском газу потрібно перевіряти наявність тяги. Незалежно від того, виданий акт чи не виданий. Це при будь-якому пуску, в будь-який період, посеред опалювального сезону, якщо десь котел виключився, чи там пічка, чи інший опалювальний прилад, конвектор, скажімо. Обов'язково перед запуском потрібно перевірити тягу. Тяга в димоході перевіряється прикладанням аркуша до вентиляційної решітки. Якщо аркуш не падає, то значить, тяга наявна. Угу. В димовому каналі можна сірником перевіряти, а в вентиляційному каналі аркуш, можна пір'їнку взяти і іншим способом. Це перше. Друге, потрібно після розпалювання прослідкувати за нормальною роботою котла, щоб не було хлопків і так далі. Якщо розпалюється котел або грубка, обов'язково потрібно робити вентиляцію топки. Адже може бути кран до кінця не закритий, десь підтравлювати, може бути газоповітряна суміш, коли людина підносить сірник. Бах! Да, на жаль, в Хмельницькому років 10-12 назад був випадок, коли грубку розвалило. Ну, ситуація, як би говориться, сама за себе. Ну і далі, звичайно,
Я розумію, що кожен старається газ дорогий зекономити, газ, відповідно, законопачують вікна, двері, квартирки закривають. Якщо це металопластикові вікна, то фрамуги закривають. Все це, звичайно, добре, але це порушує повітрообмін в приміщенні. Більш детальніше про багатоповерхівки і особливо про ті наші хрущівки з невеличкими кухнями, я думаю, ми ще поговоримо, так? Більш детальніше. Про технічну готовність до опалювального сезону, про те, наскільки вона забезпечена в повному обсязі чи ні, буквально кілька днів тому на селекторній нараді говорили і в Кабміні. Прошу режисера показати сюжет, і далі ми продовжимо розмову. Ми рухаємося по напрямку того, щоб оздоровити галузь теплоенергетики, і тут спільне завдання, я думаю, що завтра ми будемо це обговорювати також на уряді, це по теплокомунальним підприємствам, це оздоровлення галузі, тому що ми розуміємо, що на протязі практично 5 років, згідно того закону, який зараз підготовлений урядом, я думаю, що ми його буквально найближчим часом внесемо в парламент з парламентським комітетом профільним. Ми його також проговорювали, є спільна абсолютна позиція. Цю позицію підтримують сьогодні наші міжнародні фінансові партнери, тому що дуже багато сьогодні інвестицій, які вкладаються саме за рахунок з боку їх. І тому законопроект передбачає в першу чергу можливість реструктуризації на протязі 5 років тих боргів, які сьогодні є по теплопостачальним підприємствам. Це питання того, щоб надання місцевих гарантій, якщо буде такий графік взагалі укладений між Нафтогазом і теплопостачальним підприємством, було надані місцевих гарантій, тому що комунальні підприємства на сьогоднішній день є саме тими підприємствами, які є у власності, і менеджмент саме призначається з місцевим самоврядуванням. Ми розуміємо, що сама модернізація теплопостачальних підприємств без заходів енергоефективності неможливо. І тому ми від уряду зараз підготували декілька законопроєктів, які вже знаходяться в парламенті. Це закон про житлово-комунальні послуги, який ми очікуємо, що буде прийнятий в другому читанні. Закон про енергоефективність будівель, який є базовим для того, щоб зробити все-таки аналіз, енергоаудит і рухатись не по тільки допомозі громадянам по теплим кредитам, а й на отримання того ефекту, який ми очікуємо саме переводу житлового сектору з одного класу в інший. І закон про фонд енергоефективності, який зараз розроблений разом з нашими партнерами. Чому? Тому що ми очікуємо співфінансування не тільки з боку уряду, а це 800 мільйонів гривень, які закладені вже в бюджеті 2017 року. 40 депутатів є сьогодні співавторами цього закону, закон про комерційний облік, який практично закриває той пакет законопроєктів, який нам дозволяє рухатись по напрямку взагалі впровадження енергоефективності. Україна, на жаль, сьогодні споживає в 3 рази більше, ніж Польща, і в 5 разів більше, ніж Німеччина. Нагадаю телеглядачам, що в прямому ефірі на телеканалі «Поділля Центр Тема» нині говоримо про безпеку користування газом в побуті і про економію газу. Сьогодні у нас в студії начальник служби охорони праці та цивільного захисту населення ПАТ «Хмельницьгаз» Леонід Галузинський, а телефон прямого ефіру незмінний 61 90 60. Якщо у вас є запитання із зазначеної теми або ж міркування з приводу неї, чекаємо на ваші телефонні дзвінки. В продовження розмови, Леоніде Михайловичу, я би хотіла запитати, а чи готова загалом газотранспортна система нашої області до тих пікових навантажень взимку? Чи готова вона до тієї безпечної експлуатації? Тому що мережа досить в нас розгалужена. І, скажімо, деякі напрямки прокладалися ще багато-багато років тому. Справа в тому, що наше підприємство займається якраз підтриманням технічно-справного стану тої газової мережі, як нових мереж, так і мереж, які побудовані набагато раніше. Слід сказати, що для цього використовується
скажімо, планова робота проводиться в цьому плані. Відповідно до стану мереж проводиться їх обстеження з різною періодичністю, застосуванням приладних методів, шляхом обходів, шляхом виконання планово-профілактичних робіт. Тобто, за результатами проведеної роботи, я можу сказати, що з технічної сторони, за наявності газу, проблем не повинно бути в наших споживачів. Скажіть, будь ласка, якщо поглянути на ті мережі наші, яка частина їх оновлена вже в нинішній час, і можна сказати 100%, що там, ну, чи навіть той експлуатаційний термін не закінчився, гарантійний, а який відсоток мереж тримається лише на майстерності ваших працівників? Ну, я би сказав, що на даний час, на щастя, в нашій області говорити про те, що тримається за рахунок майстерності, поки не потрібно. Слава Богу. В свій час ми вкладали досить серйозні кошти в модернізацію системи, в заміну непридатних або малонадійних газопроводів, споруд на них. І результат цьому є той, що ми, в принципі, можемо з досить високою певністю говорити про надійність сучасної системи. Скажіть, будь ласка, повертаючись до тих планових технічних обстежень, як часто вони мають відбуватися і хто має їх робити? Тому що, здавалося б, ви як правильно зазначили, кожен хоче зекономити в нинішній час, коли наша ситуація, ну, така досить критична в багатьох напрямках, люди все більше економлять, тому що сплачувати ті комунальні послуги, зокрема, стає все дорожче і дорожче. Разом з тим, безпека має бути на першому місці. Так, звичайно. Для того, щоб будь-яка система, для того, щоб вона працювала безперебійно, повинна обслуговуватися. Для систем газопостачання прийнятий наступний алгоритм обслуговування. Для об'єктів, які використовують лише газові плити, один раз в 3 роки. Для об'єктів, які використовують газові прилади для нагріву води, для опалення, раз в рік. Прилади, які працюють безперервно на протязі року, це двоконтурні котли, які і нагрівають гарячу воду, і на опалення використовуються. Це проточні газові водонагрівачі, повинні проходити обслуговування раз в 2 роки. Обслуговування виконують наші працівники. Обслуговування це безплатне, тобто технічне обслуговування, дрібний ремонт, все виконується безплатно. Якщо ж потрібно більш серйозний ремонт, то, звичайно, потрібно оплачувати вартість деталей, вартість роботи. Ну, це в кожному конкретному випадку розраховується кошторис, згідно з діючими розцінками, так що там лишнього нічого немає. І, звісно, газові приводи потрібно тримати в справному стані. Леоніде Михайловичу. Відносно, секундочку, відносно ж димовентиляційних каналів, які теж надзвичайно... Якраз хотіла вам поставити питання саме з приводу цього. Так, у нас десь на балансі ОСББ вже будинок знаходиться, а десь на балансі ЖЕКу. Трапляється так, що в наших вентиляційних каналах будинків, 5-поверхових зазвичай, можна знайти і воронинят, і ті самі гнізда в'ються. Хто за цим має слідкувати насамперед? Зрозуміло, власник квартири, споживач. Але окрім того. Справа в тому, що діючими на даний час правилами безпеки систем газопостачання визначено, що власник, користувач відповідає за утримання в технічно справному стані газових приладів, димовентиляційних каналів, водів інженерних комунікацій і повинен забезпечувати їх утримання в справному стані. Це зовсім не означає, що людина повинна лізти на дах. І, мені особисто доводилося доставати вороненят з фактично з тої витяжної труби, яка йшла від колонки в одній з своїх зйомних квартир. Так, таке буває.
Справа в тому, що забезпечити обслуговування це не означає самому виконувати. Для цього просто потрібно залучати фахівців відповідного напрямку. Якщо газові прилади обслуговують наші працівники, то димовентиляційні канали обслуговують спеціалізовані підприємства, які на цьому спеціалізуються, мають дозволи і так далі. Тобто це може керівник бути... ОСББ або начальник ЖЕКу. Ну, нього приходить заявка, він має найняти ту службу. Так? У нас періодичність обслуговування димових вентиляційних каналів раз в рік. Для тих, які безперервно діють, два рази в рік. Тобто керівник ОСББ, ну, іншого об'єднання, в нас є деякі будинки, які є у власності заводів, значить, відповідно, підприємства цим питанням займаються, повинен звернутися до спеціалізованого підприємства, укласти з ним угоду і забезпечити їм доступ для проведення роботи. Якщо ця робота не виконана, ну, тоді, значить, результати можуть бути самі плачевні. Як ви казали, і ви доставали, а вже скільки ми доставали, то я вже про це не буду згадувати. Хто має контролювати, хто має можливість, це Держпраці, це ваше підприємство, хто має слідкувати за тим, аби отой керівник об'єднання співвласників чи начальник ЖЕКу справді вчасно виконав? Зрозуміло, насамперед пильні мешканці будинку. Звичайно. Окрім того. Перше, хто найбільше в цьому зацікавлений, це самі мешканці. Друге, органи місцевої влади, на території яких знаходяться об'єкти. Третє, інспекція Держпраці. Теж ці питання контролює, але, звичайно, з їхнім штатом якби попасти в кожний будинок теж неможливо. Ну і такі, як би сказати, трохи в добровільній темі, ми теж відслідковуємо проведення робіт, наявність актів на перевірку димовентиляційних каналів об'єктів газопостачання. Тому що якщо станеться біда, то розбиратися потім, хто ж винен, якось не дуже хочеться. Леоніде Михайловичу, а чи є покарання за невиконання отаких простих і не надто затратних кроків? Значить, дійсно, правилами безпеки систем газопостачання передбачається, ну, у нас можливість єдиної покарання – це відключення об'єктів, які створюють реальну загрозу нещасного випадку від газопостачання. Думаю, це доволі неприємний момент, коли на дворі мінус 10 і припиняється подача газу. З іншої сторони, ризикувати життям людей – це ще більш неприємний момент. Тому є в нас відповідні повноваження проводити дані роботи. Неприємно, але необхідно. І от коли ми дивилися, я дивився статистику виконання робіт за 9 місяців поточного року, у нас там така статистика, що біля 300 приладів на протязі року було відключено примусово через їхній незадовільний технічний стан або відсутність тяги в димовому або вентиляційному каналі. Відповідно, звичайно, на даний час цих не 300 приладів відключені, бо споживачі там усунули відповідні порушення, привели в справний стан, у відповідність до вимог норм. І ці прилади пущені, але коли наші працівники виявляють такі факти, в них є чіткий перелік ситуацій, коли вони мають право проводити відключення газових приладів від цього. Представники Держпраці, ну, як контролюючий орган, вони мають право накладати адміністративні стягнення, попросту кажучи, штраф. Ну, це вже якби їхня, скажімо, територія відповідальності, я їх коментувати, звичайно, не буду. Леоніде Михайловичу, ну, ми сподівалися, що сьогодні будуть і їхні представники, не склалося. Що ж, будемо сподіватися, наступного разу зустрінемося у цій студії. Скажіть, будь ласка, коли в нас багато людей, от в тих самих хрущівках встановлюють витяжки, встановлюють, ну, зрозуміло, комфортно. Стоїть колонка, стоїть металопластикове вікно. Чи завжди це правильно? І які потрібно виконати умови, аби
Отаке сусідство було безпечним, особливо коли в тій Хрущівці та кухня дуже невеличкого розміру. Я розумію, що на даний час, навіть не зважаючи на цю скруту, кожен мешканець хоче жити трошки краще, комфортніше, сучасніше, скажімо так. В цьому нічого поганого немає. Але при переобладнанні приміщень, де встановлені газові прилади, при заміні газових приладів, при встановленні додаткових газових приладів, при, навіть коли ті ж самі вікна металопластикові встановлюються, значить, цю ситуацію слід погоджувати з представниками відповідного підрозділу газового господарства, який територіально обслуговує цю місцевість. Тобто мається на увазі, якщо місто Хмельницький, Хмельницький район – це міське відділення, Хмельницьке відділення. Якщо в районах, то відповідно в нас є в кожному райцентрі свої підрозділи, які цими питаннями займаються. Значить, дуже важливо те, щоб роботи по заміні, по встановленню газових приладів виконувалися фахівцями. Тобто я не говорю, що обов'язково це ПАТ «Хмельницьгаз», це можуть бути різні інші структури, які мають дозвіл. Мають ліцензії. Ліцензії, підготовлених людей, відповідне обладнання, знають, як виконувати цю роботу. Тому що, на жаль, у нас є... Минулий опалювальний сезон не приніс таких нас неприємних сюрпризів, але в попередні сезони були випадки, коли втручання якби некомпетентних людей у систему газопостачання приводило до смертельних випадків і загибелі людей. Разом з тим, маємо витяжку, маємо газову плиту, маємо колонку, закриті, бо холодно, вікна, наглухо. На жаль. І що далі відбувається? А далі відбувається те, що для згорання одного кубічного метра газу потрібно приблизно 10 кубічних метрів повітря. Котел, самий такий поширений, десь 15-20 кВт потужності, спалює в годину 2-3 кубічних метра газу. Якщо цього притоку повітря не буде, що в нас вийде? У нас вийде розрідження в приміщенні і зворотня тяга. Тобто закрита квартирка, закрита припливна решітка і тому подібне. Результат нічого хорошого. Коли недостатня кількість повітря для згорання газу, утворюється чадний газ. Речовина надзвичайно неприємна, небезпечна і отруйна. І якраз, на жаль, от я взяв статистику тут нещасних випадків, починаючи з 10-го року по 16-й, всі ці випадки, які в нас в області були, вони пов'язані практично з отруєнням чадним газом. Тобто порушення вентиляції приміщення, відсутність тяги в димовому каналі, відсутність вентиляції в вент-каналі, закриті вікна, двері, ну і маємо неприємний і трагічний результат цього. Тому при користуванні газових приладів обов'язковою вимогою є це або відкривати квартирку, відкривати, якщо металопластикове вікно, це потрібно відкривати, привідкривати фрамугу, є там така функція в цій ситуації. Для того, хоча б мікровентиляція має бути обов'язково. Знаєте, я хочу сказати, що мікровентиляція, провітрювачі є на вікнах, ставляться, встановлюється. Ну, в деяких ситуаціях вони допомагають, а в деяких їх все-таки недостатньо. Тобто, все-таки привідкривати. Якщо ми говоримо про невеличку кухню в нашому будинку старого планування, пам'ятайте, має бути відкрита квартирка, фрамуга. Привідкрита фрамуга. Навіть якщо на вулиці дуже холодно. Навіть якщо холодно. Розумієте, якщо холодно, не холодно, а необхідну кількість повітря для роботи газового приладу потрібно забезпечити. Живучи на зйомних квартирах, доводилося бачити в нас в Хмельницькому і прилади, які, мабуть, ще стоять, ті самі колонки, які стоять ще з часів встановлення того будинку. Звісно, не виключаю, що в нас багато людей живуть з таким обладнанням. Чи доводиться вам попереджати вашим працівникам людей, що це небезпечно, що воно вже пережило свій експлуатаційний вік вдвічі, втричі і край треба замінити?
Ну, такі випадки дійсно є, коли експлуатується обладнання, яке вже відпрацювало свій термін і не один раз. На жаль, якби нормативними документами вимагається одне – прилад повинен бути справний. Якщо він утримувався, не сильно експлуатувався інтенсивно, утримувався в справному стані, своєчасно проходив обслуговування, може навіть і старий прилад працювати. Разом з тим, звичайно ж, за наявності найменшої можливості, такі прилади вводити з обладнання треба і ставити замість них сучасні і безпечні прилади. Наведу простий приклад – опалювальні печі. Кілька років тому в нас була справжня біда з нещасними випадками при користуванні опалювальних печей, грубок. Тобто в грубку заведений газ, зекономили, так. Не поставили батареї. Значить, ситуація перша. По-перше, це прилад, який має вкрай низьку ефективність. Тобто перевитрати газу йдуть, великі перевитрати. Друге, відсутність надійної автоматики безпеки. Третє, при перегріві тріскається грубка, відповідно, приміщення йдуть димові гази. Четверте, якщо стоїть якась мебель там, перегріта грубка, може пожежа бути. П'яте, забули шибер відкрити, перекрили димохід, знову ж таки проблема. І були такі нещасні випадки, коли двоє, четверо людей гинули через те, що шибер не відкритий своєчасно. Тобто ми проводили ми проводили досить активну роботу з такою категорією працівників, і нам вдалося за результатами цієї роботи десь порядка в три рази зменшити кількість грубок. Тобто замінили їх сучасними котлами, конвекторами, в кого які можливості, звичайно. Ті групки, що залишилися, поставили вже більш-менш сучасну автоматику безпеки. Ну, результат, як би мовити, те, що нещасні випадки при користуванні групками відсутні. Але знову ж таки, в наших умовах, при нашій вартості газу, і ті низькі ефективності грубок, я би сказав, що споживачу варто сісти до столу, взяти аркуш паперу, порахувати, що йому вигідніше, переплачувати за газ при неефективній грубці кожен опалювальний сезон, чи один раз все-таки напрягтися, замінити це все на сучасні заводські прилади, високоекономічні і безпечні, і жити, як би сказати, насолоджуватися комфортом і теплом. Скажіть, будь ласка, ви зазначили, необхідно вчасно і правильно користуватися, а навчити? Навчити хто має і де загалом можна пройти навчання, інструктаж з користування газовими приладами? І коли він потрібен? Всім чи не всім? Інструктаж потрібен всім. Просто є два види інструктажу. Перший інструктаж проводиться з усіма присутніми членами сім'ї при первинному пуску газу, тобто коли будівля газифікується. Подальшому інструктаж коротенький проводиться під час виконання планового технічного обслуговування. Крім того, для того, щоб люди знали основні вимоги безпечного користування газу, в таких розрахункових книжках, які продовжують використовуватися, на початку цієї книжки є буквально три аркуша, де розписані основні вимоги безпеки. Тобто людина, відкриваючи книжку, заносячи показники лічильника, заодно хочеш не хочеш, хоч пару речень звідти прочитає. Угу. Так. Важливо проводити, інструктаж проводиться або по місцю пуску газу, або в нас, в нашому в Хмельницькгазі, в підрозділах, коли людина звертається за необхідністю. Інструктаж повинен проходити мешканці гуртожитків, при первинному пуску газу, при реконструкції газових приладів, якщо були відключення і були виявлені порушення сторони абоненту, тобто їм потрібно нагадати інструктаж. Це звертаються до наших підрозділів, відповідно їм проводиться інструктаж з реєстрацією в журналі і з реєстрацією в видачі відповідного посвідчення. Крім цієї пам'ятки, ще що? На сайті 104.ua, який загальнодоступний, теж є правила користування, безпечного користування побутовими газовими приладами. По можливості ми стараємося також розповсюджувати таку
якби, інформацію. Вона є і на сайті нашому, і і можна подивитися, і коли в нас виходить десь фінансові можливості, ми також людям поширюємо цю інформацію. У вас ще лежить ціла купа малюнків. Це теж, мабуть, один з методів інформування, так? Так, звичайно. Це, раз ви вже згадали за малюнки, в межах місячника безпечного користування газом побуті ми підтримали ініціативу управління Держпраці щодо залучення підростаючого покоління до конкурсу на тему безпечного користування газом побуті. Цей конкурс проходить з 1 по 31 жовтня. Ми звернулися з пропозицією до управління освіти, до навчальних закладів. Розмістили цю інформацію на нашому сайті. Ну, хто не побачив, то я ще зараз скажу молодим людям, що, в принципі, такий конкурс проводиться, а хто намалює, може прислати до нас, у нас буде підведено підсумки, визначені кращі малюнки. І скільки кращі часу ще є для натхнення до, і малювання? До закінчення місяця. Ну, ось у нас є перші результати участі під молодих людей у цьому конкурсі. Це у нас малюнки прийшли з Городоцького району. От дітки постаралися. Ось ще один малюнок, теж непоганий. Тобто все тут увага на безпеку. Так, звичайно. Я вважаю, що навчати людей потрібно з молодого віку, коли воно найбільш запам'ятовується і найбільш якби сприймається до навчання. А участь в такому конкурсі вже призводить до того, що дитина вже знайомиться з цими правилами для того, щоб правильно намалювати, поки малює, поки вся родина збирається, обговорюється, звичайно, разом з тим вчимо і тата, і маму, і дідуся, і бабуся. Так, і звичайно, і користь від цього, я вважаю, дуже велика. І якщо дитина буде знати правила безпеки, то навіть якщо дорослі десь трошки дозволять собі не зовсім уважно віднестися до експлуатації газових приладів, то коли діти роблять їм зауваження, все-таки дорослі, як правило, реагують. І, ну, соромно їм, що діти роблять зауваження про їхню, скажімо так, безвідповідальне ставлення. Убачність. Та, а ми результатів виграємо всі ми в безпеці. І в продовження питань ще одне досить активно, яке обговорюється, питання енергозбереження. В продовження теми наступний сюжет і далі продовжимо. Європейський банк реконструкції та розвитку виділяє додаткові ресурси для підтримки зусиль України в сфері енергоефективності в рамках нової програми фінансування енергоефективності в житловому секторі України IQ Energy обсягом 75 мільйонів євро. Метою програми є підвищення енергоефективності в українському житловому секторі, що є одним з найбільших в Європі. Майже через два десятиліття після підписання першого проекту енергоефективності в Україні ЄБРР залишається одним з ключових джерел фінансування в цьому секторі, виділяючи на цю важливу мету більше третини річного обсягу інвестицій. Позичальники, які відповідають критеріям участі у програмі, зможуть отримати кредити на реалізацію широкого спектру заходів з енергоефективності, зокрема на термоізоляцію стін, дахів та підлог перших поверхів, встановлення сучасних енергоефективних вікон, газових котлів і котлів на біомасі, модернізацію систем теплопостачання, встановлення сонячних систем опалення та багато інших заходів. Програма IQ Energy підтримується грантовим фінансуванням в обсязі 15 мільйонів євро з Фонду Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля. Крім цього, для реалізації програми передбачається отримання технічної допомоги, що фінансуватиметься шведським агентством СІДА. Якщо вашому котлу 15 років чи більше, його точно час змінити. Бо коефіцієнт корисної дії ККД старого котла близько 50%, а ККД енергоефективних котлів не нижчий за 85%. І вони значно менше забруднюють природу.
Сучасні газові котли компактні та прості у використанні. Їх можна встановити у приватному будинку, котельні багатоповерхівки чи навіть у квартирі, якщо весь будинок запроєктовано чи переведено на індивідуальне опалення. Отож, газові котли бувають конвекційні та конденсаційні. Конвекційні працюють за зрозумілим нам принципом – спалюють газ і використовують цю теплоту для підігріву води. А конденсаційні ще й охолоджують гази, що у звичайному котлі йдуть у димар, забираючи і це тепло. Тому ККД сучасних конвекційних котлів рівний 92% і вище. А енергоефективний конденсаційний котел має za від 108%. Зауважте, що сучасні котли обладнані ще й сучасною автоматикою, що сама регулює, скільки палива потрібно, залежно від температури всередині будинку та на вулиці. І це відчутна економія. Коротко про котли – це все. Більше інформації шукайте на нашому сайті iqenergy.org.ua. Отже, Європа допомагає нашим мешканцям зекономити на енергоефективному обладнанні, зокрема, обіцяє вернути до 20% тіла кредиту на енергоефективні заходи. Але часто трапляється так, що наші мешканці, наші споживачі готові взяти участь, придбати енергоефективне обладнання, зокрема, хороший газовий котел, але намагаються зекономити на встановленні. Хтось намагається встановити сам, хтось шукає сусіда, кума, брата, свата, варіантів багато. Чи мають право це зробити? Хто має право робити ці роботи, здійснювати встановлення, монтаж цього енергоефективного обладнання? Відповідь тут може бути одна. Будь-які втручання в систему газопостачання, в тому числі монтаж, заміна газових приладів, повинна виконуватися лише фахівцями. Тобто це працівники або ПАТ «Хмельницьгаз», або працівники тих організацій, які мають відповідні дозволи, ліцензії, встановлення газового обладнання, самотужки, з допомогою хорошого сусіда дяді Васі або майстра на всі руки дяді Пєті, категорично заборонено. Як мінімум, це при виявленні такої ситуації відключення від газопостачання, що малоприємно, як максимум. Є в нас, бували в нас в області випадки, коли таке самовільно встановлене обладнання призводило до загибелі людей. Ну і знову ж, неправильно встановлене обладнання може дуже швидко вийти з ладу, навіть якщо воно найкращої якості. Я вважаю, що це менша з бід, з тих, яких може статися. Це вже, як би сказати, проблеми надто ощадливого користувача. Скупий платить двічі. Як правило. Скажіть, будь ласка, пане Леоніде, свого часу в нас було дозволено законодавством встановлення індивідуального опалення, індивідуальних газових котлів в багатоповерхівках, які були під'єднані до централізованого газопостачання. Зараз яка ситуація в державі, яке законодавство, що дозволяє, що забороняється? Справа в тому, що є певні обмеження. По-перше, державними будівельними нормами України передбачено обмеження висотності для встановлення газових приладів в будинках. Це раз. Друге, якщо ми говоримо про існуючі будинки, які під'єднані до централізованого теплопостачання, значить, на перехід на індивідуальне опалення з індивідуальними газовими котлами поквартирними, потрібно пройти певну процедуру. Тобто при органах місцевої влади створена комісія, де є представники теплопостачальної організації, наші архітектури, Держслужби надзвичайних ситуацій, які розглядають дану ситуацію, і тільки вони можуть дати дозвіл на переведення будинку на індивідуальне опалення. Тобто при цьому не допускається якби анархія. Переводиться або всі, або ніхто. По крайній мірі, така на даний час ситуація. Я вважаю це правильно, тому що хаотичне таке переведення, воно важко контролюється.
порушується робота теплопостачального підприємства, тобто вони не можуть забезпечити тих людей, які лишилися не без індивідуальних газових приладів. Ну, з моєї точки зору, це обґрунтовано і виправдано. Відносно, от висотності. Яка максимальна висота будинку має, в якому може бути встановлене газове обладнання? Значить, діючими будівельними нормами передбачено, що встановлення газових плит допускається в будівлях висотою не вище 10 поверхів. Тобто, якщо 10 поверхів є, можна встановлювати. Вище 10 поверхів будинок повинен забезпечуватися іншими видами енергоносію. Електрика, ще що-небудь. Газове обладнання встановлювати не можна. Тобто це може бути, що до 10-го поверху це ні. Газ, а далі лише електрика? Якщо будинок 11-поверховий, значить газу в ньому бути не повинно. В нас часто забудовники Хмельницького будують отих 10 поверхів, продаючи 10-й технічний поверх, як, ну, спочатку як технічні приміщення, далі люди намагаються їх перевести в індивідуальне, ну, скажімо, в житлове, в житлові приміщення. Чи є це порушення норм експлуатації? Газового обладнання. З точки зору газового обладнання якраз є порушення, тому що порушується поверховість будинку. Воно виходить поверховість поза межі дозволені нормами. Правда, деякі вирішують ці питання в судовому порядку, але я би сказав, що це не вихід ситуації. Якщо є будівельні норми, вони повинні бути витримані. Так, звичайно. Порядок, безпека починається з дотримання норм. Якщо немає ніяких виключень, норми дотримуються, є безпека. Якщо починаються виключення... Тобто, якщо має передбачений державними будівельними нормами технічний поверх, значить він там має бути? Він має бути технічний поверх, а не 11-й, якийсь мансардний поверх і тому подібне. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про використання сучасних плит, використання загалом газового обладнання в приміщенні, нас залишається буквально пару хвилин до завершення, що насамперед повинен пам'ятати споживач? Найперше повинен пам'ятати споживач, що будь-які прилади не повинні лишатися поза увагою. Якщо це газові плити, навіть сучасні, обладнані автоматикою безпеки, все рівно потрібно за ними доглядати. Друге, це... Тобто не включив, поставив молоко, пішов дивитися телевізор. Через кожні півгодини помішуйте, так? Варіант такий не проходить, це раз. Друге, будь-який прилад повинен своєчасно обслуговуватися. Це друге. Третє, не повинно бути стороннього втручання в газові прилади. Якщо потрібно там якусь виконати роботу, повинні виконувати фахівці. Не повинні допускатись до користування газовими приладами ненавчені люди. Ну, проста ситуація. Приїхали родичі з села, включили котел чи колонку, як ми кажемо, і потруїлися. Тому що вони в селі, в них газу природного нема, вони цим не користуються, не знають, як користуватися. Ну і при аварійних ситуаціях негайно припинити користування газовим приладом, провітрити приміщення, вийти в безпечне місце, викликати за телефоном 104 нашу бригаду. По можливості перекрити газ на основному По можливості, та, ну, хоча б в приміщенні. Вийти в безпечне місце, викликати бригаду, діяти по її приїзді згідно з вказівок даної бригади. В жодному разі самому не намагатися ремонтувати. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. На сьогодні тема вичерпана. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось.